Близько півдня на телефон чергового міліції зателефонував чоловік і повідомив, що збирається закінчити життя самогубством, тому відкрив на кухні газ і збирається його підірвати. На место были направлены в экстренном порядке сотрудники милиции, МЧС, скорая помощь, газовая служба. На момент прибытия сотрудника милиции на место последний еще находился в квартире, вел переговоры по мобильному телефону с дежурной частью, которая всячески пыталась его отговорить, совершать какие-либо противоправные действия. Поки міліціонери намагалися відмовити чоловіка від фатальних намірів, рятувальники спробували виламати двері. Саме у цей час і пролунав потужний вибух. Взрывом были причины телесные повреждения сотрудника милиции, которые пытались предотвратить данный взрыв, а также были причины телесные повреждения сотрудникам МЧС, которые в этот момент пытались скрыть двери. Звук вибуху було чутно за декілька кварталів. Чую так баба! Что? Думаю, що там таке? Спокойно. Уже думала, що Росія взорвалась. Я подумала, що це війна. А я подумала, конец света. А я подумала, що гроза і испугалася, потім слышу стекла і... Моя бабушка думала, що це росіяни бомблять уже. У квартирі зловмисника суцільні руїни. Деякі стіни зруйновані вщент, інші дали тріщини. Шибки повибивало навіть у сусідів. Чоловік і раніше не відрізнявся відмінною поведінкою. Про його минуле і теперішнє у дворі знають всі. Цього Вітьку знаємо як облупленого. Він недавно прийшов із тюрми. Він сидів за подріз. Сусіда він подрізав. Давали йому 6 років, але він відсидів 4,5. Він як трезвий було, нічого. А як вип'є, дурак з дурака, звільніть за вираження. Нині відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років. За матеріалами сектора зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області АТВ.